У Дніпрі кількість поранених від обстрілу напередодні зросла до 18. П'ятеро потерпілих лишаються у лікарнях, одна людина тяжка. Тим часом у Кривому Розі на Дніпропетровщині під наглядом медиків 28 поранених. Один із них у вкрай важкому стані, ще семеро тяжкі. Загалом через ракетні удари по місту поранення дістали півсотні людей, 10 загинули. Атаки на Дніпропетровщину продовжувалися і вночі. Захисникам неба вдалося збити дві ворожі ракети. Про область у жалобі кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість. Жалоба у Кривому Розі. Тут вшановують пам'ять жертв ракетної атаки. Росіяни вдарили по адмінбудівлі промислового підприємства у розпал робочого дня. Спалахнула пожежа, обвалився дах. Також побито медзаклад і півтора десятка авто. У Криворізькому районі потрощило 28 приватних будинків. Спалахнула пожежа, її загасили. Загалом півсотні поранених. Є жертви і у Дніпрі. Один чоловік загинув просто на дворі. Поранені з вибуховими травмами, переломами та контузіями оговтуються у лікарнях. У місті побито підприємство, 10 багатоповерхівок та 2 гуртожитки, 20 приватних будинків, станція техобслуговування. Уламки разом зі шматками будівель просто розліталися вулицями. Мешканців 9 поверхівки, що опинилися під ударом, кажуть, встигли спуститися до підвалів після оголошення тривоги. Завдяки цьому вціліли. Перший взрив я зустріла отут на крильці, якраз спускалася, йшла в підвал. То було, злякалась дуже. Ну і потім в підвалі всі взриви були чутно, було дуже гучно. Подзвонила я і сказала, що летять ракети, тому вони встигли спуститися. Ми просто почули, як летять вікна, цегла як полетіла, ми почули, але ми цього не бачили, бо перебували в безпеці. Ворог хай знає, що йому нас не перемогти. Потрощило також і ветеринарну клініку, що стало притулком для 40 тварин із зон бойових дій. Тварини налякані, волонтери закликають небайдужих прихистити тварин. Там много животних перепуганих було, давали препарати для того, щоб успокоїти. Є постраждалі й у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Росіяни щодня б'ють з артилерії та атакують дронами камікадзе. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.